розповім такий лайфхак. Значить, такий кульочок у мене є з яблучками. Яблучка, кстати, оці. Ой, класні такі. Взагалі, я так люблю. Ви не дивіться, що вони такі тверденькі. От. Значить, кульочок з яблучками. І туди погружаємо дуже твердий такий, отакий. Ту-ту-ту, йдеть отакий авокадо. Отак ставимо. І все. І закручуємо. Закручуємо і ставимо в темне місце, сюди до шкафу. Отак от відкриваємо. Раз. І ставимо. Все. І через день у вас буде супер готове до їжі авокадо. Пользуйтесь. Дякую.